Вітаємо з України. Час новин на відкритому. Студія для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 35-та доба боротьби українського народу проти російських освободітелей. Ніколи російським окупантам не підкорити країну, яка так відчайдушно захищає свою свободу. Далі про головні події на цю годину. Вночі на Дніпропетровщині було кілька сирен, але обійшлося без ракетних обстрілів. Зараз ситуація стабільна і контрольована. Ворожих військ у регіоні немає, кажуть у штабі оборони області. Ми під надійним захистом Збройних сил України та тероборони. Все спокійно в громадах, які межують з Миколаївською та Херсонською областями, які днями постраждали через обстріли російських окупантів. Очільники Зеленодольської, Апостолівської, Нікопольської громад зазначають, вся інфраструктура працює, життя триває. В нас надзвичайних ситуацій не було. В Нікополі всі структури працюють в штатному режимі. По дорогам Нікополя та в Нікопольському районі російських військ немає. Тому я бажаю всім доброго дня. Все буде Україна. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно. Ніяких надзвичайних ситуацій. Всі громади працюють в штатному режимі. Укріплюють оборону. Слава Україні! Бережіть себе, допомагайте один одному. Все буде Україна. Перемога за нами. Гарного дня! 24/7. У Кам'янському єдина диспетчерська служба безперебійно працює з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Робота злагоджена, у приміщенні обладнали укриття. Співробітники навіть можуть брати на роботу своїх чотирилапих друзів. Подробиці у наступному сюжеті. У єдиній диспетчерській службі Кам'янського цілодобово працює команда диспетчерів. Вони миттю реагують на будь-яке звернення містян. Не лякає їх повітряна тривога, яка часто і густо застає працівників в розпал робочого дня. Під час сирени працюють навіть із укриття. Директор комунального підприємства інформаційні системи Костянтин Шакалов зазначає, створені всі умови для роботи. Тут є і комп'ютер з доступом до програми ЄДС, працює лінія IP-телефонії та інтернет. А всі диспетчери з телефонами для продзвонів. Ми працюємо також з укриття, яке розположено у нас у підвальному приміщенні. Воно оснащено усім, що потрібно. Тобто є вода, є комп'ютер, є якийсь там мінімальний запас харчів. Також надано дозвіл співробітникам підприємства приходити на роботу з домашніми тваринами, не покидати ж їх, коли йде повітряна тривога і такий час в Україні. Єдина диспетчерська служба опрацьовує заявки та направляє на виклики бригади аварійників. Тільки минулої доби від мешканців Кам'янського опрацювали понад 70 звернень. На 13 з них оперативно відреагували інші служби та департаменти міста. Майже 60 – аварійні служби. Хочу звернутися до мешканців міста, що з цими питаннями потрібно звертатися в будь-який час. Ми негайно відреагуємо, направимо туди бригади аварійної служби, чи добробуту, чи бригади електриків, які працюють зараз від підприємств «Азот» та ДКХЗ. Також фахівці надають інформацію з розташування найближчих сховищ, а тісна співпраця з аварійною службою забезпечує оперативне виконання невідкладних робіт. Навіть в воєнне час аварійна служба не прекращає свою роботу. Ми працюємо на 100%, всі звернення громадян відрабатуються. Як тільки поступає звернення з єдиної диспетчерської служби, передається на аварійну службу, працівники аварійної служби незамедлительно виїжджають на адрес і локалізовують проблему. За словами міського голови Кам'янського Андрія Білоусова, наразі ситуація у місті стабільна. Всі підприємства критичної інфраструктури працюють безперебійно. Працює й оперативний штаб, де щоденно обговорюються актуальні питання життя кам'янчан під час війни. Місто працює, робимо все з нашими мешканцями, кожен на своєму робочому місці, для того, щоб якомога швидше прийшла перемога в нашу країну. Віримо в наші збройні сили, віримо в народ України. В цілому всі промислові підприємства працюють в стабільному режимі. Наразі місто забезпечене усім необхідним. Продукти є, підприємства працюють. Очільник Кам'янського подякував всім, хто підтримує життєдіяльність міста та країни в цілому. Вікторія Вахрушина, Володимир Кравченко, Сергій Соліма, Open News, телеканал «Відкритий».
Подати заявку про пошкоджене майно вже можна в застосунку «Дія». Послуга доступна для кожного українця, чию домівку зруйнувала війна. Щоб держава допомогла відбудувати вашу садибу, квартиру або дачний будинок, необхідно зробити кілька кроків. Оновити «Дію», у розділі «Послуги» обрати повідомлення про пошкоджене майно, далі заповнити форму. Вказати прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний номер, телефон та дані про пошкоджений об'єкт. Після реєстрації надійде інформація про початок процедури оцінки. Потім уряд визначить компенсацію, яку виплатять після перемоги. Повернувся живим. Прикордонник з острова Зміїни Роман Грибов, який став автором легендарної фрази про російський корабель, повернувся з полону додому. Вдома військового нагородили почесною відзнакою за заслуги перед Черкащиною. Сам Роман Грибов звернувся до українців зі словами подяки за потужну підтримку. Ми дуже відчуваємо цю підтримку, нас це надихає. За нами сила, за нами правда, разом ми переможемо. Це дійсно стосується України, стосується стійкості духу наших бійців, які не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на тортури, які він переніс, ні на відношення, ні на моральний тиск, що саме головне, він абсолютно здраво витримав і він буде прикладом уже для наших українців і для Черкащини. Військовий ЗСУ, волонтер, капелан, медик чи рятувальник – це все про котів. Дніпровська художниця малює пухнастиків, які боронять батьківщину, кожен на своєму фронті. Китки мультиплікаційні, наче живі. Та вони не задля забавки. Кожен кіт допомагає українській армії. Твори художниця продає, а частину коштів передає на підтримку Збройних сил України. Патріотичних котиків-захисників бачила наша Ольга Величко. Милі, пухнасті, а в лапах – зброя. Художниця із Дніпра Анна Тітова створила серію малюнків про котиків-захисників. Котик з джавеліном, ну це всі ж знають, що все, що нам потрібно, там джавелін, свята джавеліна, це все. Тобто це ті, хто займаються саме винищенням танків. Кожна кицька – це прототипи українців сучасності. Кіт-кібервоїн захищає Україну на просторах інтернету. Пілот-пухнастик – це побратим легендарного привида Києва. Він боронить українське небо. Киці-медики поспішають рятувати життя поранених, а шестилапий котик-волонтер допомагає всім і миттєво. Я просто бачила, як люди вкладаються, як вони, тобто, і там було увесь час дзвінки, увесь час шукають турнікети, причому не ті турнікети, які там роздруковують, дуже важливі. Там забувають пити каву, вона у них там розливається, є списки, є аптечки, це все. І цей котик, ну, не можу сказати, що уособлення конкретної людини, але він уособлення того напрямку, що люди роблять. За час війни Анна намалювала вже кілька десятків котів. Найпершого присвятила своєму коханому, який пішов на фронт. Тоді й вирішила, допоки українські чоловіки та жінки борються за свободу України під кулями, її намальовані коти надихатимуть інших захищати державу. Художниця розповідає, малювати відразу вирішила саме кицьок. Кожна – унікальна. Однакові лише очі. Вони теж символічні у синьо-жовтих кольорах. Вони всі майже виконані у так званому чібі-стайлі, коли йде досить велика голова і на тіло йде нестандартна пропорція, як у людини, там 7-8, а, ну, тіла, а 2-3. І тоді вони виходять, тоді, по-перше, іде дуже велика мордочка, яку можна роздивлятися, яка є доброю, яка там щось провадить. І можна, у чібіків вона буває ще менше, там один до одного, тоді не можна зробити деталі, які б я хотіла передати. У творчому світі художниці все, як у реальному житті. Зброю готові брати і жінки. Киці-захисниці в українських вишиванках, ну або ось ця господиня, яка ворога готова гамселити качалкою. А банкою з помідорами збивати російські безпілотники. На черзі в художниці ще один кіт у військовій формі. У нас давно просили бійця спеціального призначення і у нас референсом буде слугувати оцей малюночок. Певно, котичок буде, певно, у окулярах, щоб його не було видно, і зробимо з цього бійця
нового коточка. Кожен малюнок створюється в 4 кроки. Спочатку ескіз, далі Анна обводить котика по контуру, потім вже фарбує кольоровими олівцями і на сам кінець знову лайнер, аби провести всі деталі костюму. Так котик виходить рельєфним та мультиплікаційним. Дівчина малює котиків у котячій атмосфері. Сонечка, ти моя котя, ти моя хороша. Художниця каже, одного котика малює щонайменше 2 години. Далі малюнок сканують і вже електронний варіант можна придбати. Киці-захисниці допомагають нашим захисникам матеріально. Частину грошей від кожного продажу художниця переводить на допомогу армії. За ці котики живемо ми сплачуємо комунальні послуги, ми купуємо їжу, тобто ми підтримуємо нашу економіку, як ми можемо. І також частину я віддаю волонтерам Дніпра, волонтерам України, тим, хто купує зброю і захист в Польщі. І саме я переводжу на рахунок ЗСУ для того, щоб, я кажу, як на патрончики нашим котикам. Це дуже важливо. Саме на патрончики. Я не можу сама стріляти у москалів, але патрончики я можу купити. Хто хоче купити котиків за QR-кодом, який бачите на екрані, можна перейти до електронного магазину Анни. Також обрати кицьку можна і у соцмережах художниці. Малюнок перенести можна на будь-що. Шопер, чашку, футболку чи листівку. Створює Анна й котиків за індивідуальним дизайном. Це коштуватиме від 500 гривень. Котики підтримують наших захисників. Будьте вдячні їм і ви. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Це вся інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті та у соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Бережіть себе та рідних і підтримуйте наших мужніх захисників, які боронять Україну від ворога на передовій. Слава Україні! Слава героям! Слава українському народові!